ліжко, оці дитани, всечесні отці. Дорогі роди-семінаристи, преподобна сестро, дорога скопяча родина, дорогі в Христі брати і сестри. Ми з вами, дивлячись на хрест, тобто на наші щоденні випробування, можемо з вами переживати два можливі випробування. Перше, ми можемо згіршитися Христом, або можемо сказати, що хрест – це глупота. В першому випадку, коли ми згіршуємося Христом, ми дивимося в своє життя, аналізуємо і думаємо собі, Господи, та не зробив, я не зробила я таких важких гріхів, що ти так тяжко карав мене, давав мені такі випробування. І другий момент, коли ми кажемо це глупота, коли ми втікаємо від Христа, коли хочемо скинути його з плечей. Але є ще один момент. Це возвисити хрест Господній в своєму житті. І тоді ми відкриємо, що хрест – це не згіршення, не глупота, але сила Божа. Наш дорогий отець Володимир, коли святкував свій 25-ліття священства, він поставив за мото слово із висловів святого Хосе Марії, де він сказав, що я вибираю для себе хрест. І ми, дорогі брати і сестри, повинні поглянути на хрест Господній і сказати, Господи, можливо, я не розумію. Я не знаю, чому так сталося. Мені важко це будь-яким способом осмислити, але я хочу це прийняти так, як ти прийняв, щоб виконати до кінця волю Небесного Отця. Хай Господь прийме душу новоприставного Любобожого Володимира, місце світла, підуча дима смутку, болю, зітхання, але є безконечне життя. І я вірю, бо останній я з ним спілкувався, де він розказував мені. Отче, я вже пересповідав всіх людей в парафії. Завтра буду сповідати вже хворих. Так він хотів наблизити Пасху. І сьогодні він, дорогі брати і сестри, віримо, приймаємо це вірою, сповідає Небесний Єрусалим. Вічна йому пам'ять. Слава Ісусу Христу! Слава.